Ердоган водночас не може бути посередником на переговорах щодо України. Це вже говорить Пісков. Бачите, Кремль вважає так. Ердоган розповів, нагадаю, Путіну, що може допомогти в справедливому завершенні війни. Президент Туреччини Реджеп Тайп Ердоган заявив російському лідерові диктатору Путіну 3 липня, що Анкара може допомогти створити основу, ґрунт для припинення українсько-російської війни. І що справедливий мир, який влаштує обидві сторони, буцімто можливий. Так думають в турецькій адміністрації. Обидва лідери говорили також про війну в секторі Гази та шляхи припинення конфлікту в Сирії. Йдеться в заяві президента Туреччини після зустрічі Ердогана та Путіна на полях саміту Шанхайської організації співпраці в Казахстані. За словами Ердогана, Туреччина готова буцімто закласти основу для консенсусу спочатку шляхом припинення вогню, а згодом досягнення справедливого миру. Щоправда, немає деталізації, що Ердоган вкладає в цей справедливий мир, бо для нас справедливий мир, ми пам'ятаємо, це кордони 91-го року, це повне виведення російських окупаційних військ, повне повернення обмін наших полонених в форматі всіх на всіх, ну і, звісно, відплата воєнних злочинців, а також виплата репарацій, ще плюс 5 кроків продовольчої, гуманітарної, ядерної безпеки і не тільки, закладені в нашу українську формулу миру. Туреччина продовжуватиме докладати зусиль для встановлення миру в регіоні та світі, каже Ердоган, і може закласти ось цю базу буцімто для консенсусу з метою припинення війни між Росією та Україною. Справедливий мир, який може задовільнити обидві сторони, можливий, заявив Ердоган на зустрічі з Путіним. Що відповів на це безпосередньо сам Путін, невідомо. Ці двоє теж близько години говорили, ну і теж враховуємо, що час на переклад був очевидно втрачений. В Кремлі різко відреагували вже на таку пропозицію Ердогана, і речник російського диктатора Дмитро Пісков заявив, в Москві не вважають Ердогана можливим посередником на переговорах стосовно України. Що, звісно, дивно, тому що Путін же ж постійно спить і марить стамбульськими домовленостями, він їх згадує, він каже, що київський терористичний режим викинув їх буцімто на смітник історії, а вони були такі прекрасні та чудові, що правда лише для нього, бо нагадаю, що саме ці стамбульські домовленості просто таки, фактично виконували цю маразматичну мрію Путіна про демілітаризацію України, обмежували чисельність наших військ, не яким чином не повертали нас на кордон 91-го року, і так для нас вони не були прийнятними, ну а Путін дуже сильно хоче повернення туди, він взагалі живе минулим і постійно повертається в минуле, добре ще Рюриковичів не згадали. Відреагували на слова Ердогана і Верховній Раді України, зокрема, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Олександр Мережко заявив у коментарі нашим колегам з Ліга НЕ, що Україна вкладає у поняття справедливого миру, саме повне відновлення територіальної цілісності насамперед, як і я кажу. І, зокрема, додав Мережко, справедливий мир передбачає повне відновлення наших кордонів, повагу до нашого суверенітету. Останнє охоплює і право приєднуватися до будь-якої міжнародної організації, включно з НАТО, а також незастосування сили в міжнародних відносинах, пояснив політик. Прикметно, що Ердоган у своїй пропозиції використав термін «справедливий мир», тобто той термін, який використовує президент Зеленський. Коли ми говоримо про справедливий мир, ми маємо на увазі мир, який ґрунтується на принципах міжнародного права і статуті ООН. Справедливий мир передбачає повне відновлення територіальної цілісності України та повагу до її суверенітету, у тому числі й право приєднуватися до будь-якої міжнародної організації, включаючи НАТО, а також застосування сили в міжнародних відносинах. Ердоган добре розуміє, що Україна як суверенна держава, як суб'єкт міжнародного права має всі ті права, що і Туреччина, котра є членом НАТО. З одного боку, ми ж усі добре пам'ятаємо формат зернової угоди і ту роль, яку в ній тоді відіграв Ердоган. З іншого, українське керівництво останніми місяцями на найвищому рівні вже неодноразово відкрито заявляло про готовність діалогу з Путіним через посередників, по суті, за форматом зернової угоди. Це вже говорить народний депутат України, член комітету від «Голосу» Андрій Осадчук. На його думку, тепер можна буде спостерігати змагання за отримання статусу такого посередника, і Ердоган у цьому рейтингу кандидатів, безумовно, на провідних позиціях. У нього вже є цілком успішний досвід проведення подібних перемовин. Проте є багато інших охочих, і поки Україна прагне і бореться за справедливий мир, то купа політиків світу прагнуть слави миротворців, підсумував Осадчук. Бачимо, що батьків у перемоги завжди багато, тому всі хочуть уже рвуться поперед батька в пекло, так би мовити. Але про ось цей формат залучення третьої сторони і переговорів з ними, а потім донесення переговорних позицій, напрацьованих в рамках треків двосторонніх розмов з третіми сторонами, про такий єдиноможливий поки що на даний момент потенційно навіть неможливий, не геть реалістичний формат перемовин майбутніх із Росією, говорив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для видання The Philadelphia Inquirer для
для цього видання 30 червня, котре вийшло, нагадаю, ввечері. І бачимо, що також згадував Зеленський, як і Осадчук, саме формат зернової угоди, який запрацював Туреччина, ООН, говорили з Україною, говорили з Росією. Потім були окремі такі треки підписані, які забезпечують, ну, власне, більше завдяки нашій стороні, ну, і тому що все-таки Путін побоюється Туреччину так чи інакше, що якщо що, то підірвуть просто те, що буде летіти і хотітиме бомбити ті кораблі, які перевозять продовольство і зерно, особливо до країн світу, які голодні сидять через Путіна і сиділи, поки він педалював зернову угоду, то ось в такому форматі, можливо, і будуть проводитися переговорні треки в майбутньому. У нас уже вимальовується щонайменше два медіатори майбутніх переговорів, принаймні вони хочуть перетягнути на себе цю ковдру. А от хто її в'яже, якими нитками та наскільки загрозливими можуть бути її теплі обійми для України, ми запитали у керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Угорщина стежить за реакцією Туреччини, Туреччина стежила за тим, що буде робити Орбан. І в нас з'явилися два посередника, з'являються Ердоган і Орбан. А з Ердоганом уже пробували, з Орбаном ще ні, власне кажучи. І тому тут, ну, тут Орбан треба дещо поза конкуренцією все ж таки. Ну і, власне кажучи, чому швейцарський, до речі, Орбан дав інтерв'ю, перше за результатами візиту, саме швейцарському медіа, швейцарському журналісту. Це не дивно. Чому Швейцарія була обрана? Тому що саміт миру. Це теж, до речі, такий акцент, який був зроблений. І тому що в розвиток цієї ініціативи, я думаю, що Орбан так само хотів десь сподобатися і Україні, і українському президентові, зарекомендувати себе таким посередником. Що він за це захоче взамін, ще питання. Чи він, ну, я думаю, що він, звичайно, захоче війти в історію, як людина, яка відіграла велику роль. Це безумовно є, ну ще побачимо далі. І тепер включається Ердоган. І Орбан, і Ердоган сходяться в чому? Припинення вогню. Значить, вимальовується якась тенденція. І один, і інший говорять це, я думаю, після того, як вони контактували з Кремлем. Отже, можна констатувати, що ця позиція йде не тільки з Кремля, а можливо йде і безпосередньо із Пекіна. Із Москви. Тобто я би сказав, що з цих двох столиць. І, власне кажучи, у нас вимальовується певний уже формат тих, хто починає говорити в один голос. Ну, а далі, звичайно, що своє слово буде говорити Україна. Тобто вони висловили позицію, яка йде звідти, а далі ми будемо формувати свою позицію, не поспішаючи. Це ж, мабуть, Росія почала поспішати. Не, мабуть, а точно, однозначно Росія і поспішає. Повну версію, до речі, інтерв'ю, друзі, з Олександром Мусієнком ви можете подивитися на Ютубі Західнету. Заходьте, будь ласка, підписуйтеся. Нас там уже більше мільйона, набагато тільки вас там і бракує. Звісно, ростемо далі. І на Ютубі 24-го також ви можете переглядати наші щоденні розмови. Ми там робимо огляд подій і на фронті, і також, звісно, в контексті геополітичного виміру, тому що від цього залежить і хід бойових дій на театрі нашої боротьби із агресором. І повну версію інтерв'ю з Сві Зільбером, якого теж ми послухали раніше, ви можете переглянути на Ютубі 24-го. Нас більше 7 мільйонів, раді кожному. Заходьте підписуйтеся. Саме ваші такі дії просто додають нам настрою, а ще більше дозволяють нашим розмовам просуватися просторами Ютубу.